Полон, тортури та сексуальне насильство – це випробування, через які доводиться проходити українцям, що опинилися на тимчасово окупованих територіях. Про їхні долі сьогодні розповідатимуть в самому серці Європи. У Європарламенті в Брюсселі запрацювала фотовиставка, що розповідає про складний досвід внутрішньо переміщених українців. З їхніми історіями ознайомилася і наша знімальна група. Ця виставка не має видимих героїв. На світлинах – ключі від будинку в окупації, синьо-жовта стрічка з полону, шапка, зв'язана у мирні часи, та інші речі. Це найцінніше, що забрали українці на згадку про дім, тікаючи з Бердянська, Маріуполя, Херсона. За кожним предметом стоїть історія власника, якому довелось пережити приниження, депортацію, тортури чи сексуальне насильство під час війни. Усі розповіді анонімні. Для кожної людини це персональна історія, і вона досить важка, і не всі готові були ділитися ними. Але ми розуміємо, що нам потрібно розповідати ці історії, тому що за офіційними даними 3,7 мільйони людей – це внутрішньо переміщені особи. Фізичним та ментальним здоров'ям потерпілих опікуються центри допомоги врятованим, що діють в 11 містах України. Мережа створена у співпраці уряду з фондом ООН у галузі народонаселення. Одне з наших завдань – запобігати та реагувати на гендерне насильство. Ми знаємо, що під час війни зростають випадки насильства проти жінок та чоловіків. Історії, які ми сьогодні показуємо, вони про людей, які були глибоко травмовані війною, які самі пережили насильство, які опинилися в полоні чи зазнавали тортур. З допомогою таких історій ми хочемо і далі підтримувати обізнаність про те, що відбувається в Україні. На початок березня цьогоріч Офіс генпрокурора розслідував понад 270 справ щодо випадків сексуального насильства під час війни. Винні будуть покарані за злочини з допомогою міжнародної юстиції, впевнений представник України при ЄС Всеволод Ченцов. Офіс генпрокурора і інші відомства взаємодіють з Євроюстом, я вже згадав, з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, з державами-членами в рамках відповідної спільної групи з розслідування. Млин міжнародної юстиції, він мелить повільно, але впевнено. Після відвідин Брюсселя організатори планують представити виставку «Невидимі історії» в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Юрій Куций, Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».